Близько місяця тому у Рівному офіційно затвердили нові назви для півсотні вулиць, які мали російську або радянську історію. Попередньо до цього переліку мала потрапити і вулиця Гагаріна. Однак її в основному пакеті дерусифікації не перейменували. Один із варіантів заміни, який пропонують зараз, назвати цю вулицю на честь Василя Червонія. В управлінні культури і туризму провели онлайн-опитування, щоб дізнатися думку рівнян щодо цього. Оскільки воєнний стан, щоб люди все-таки провели соцопитування, безпосередньо це в онлайн, для того, щоб все-таки почути людей думку, щоб не було ніяких там непорозумінь, і всі казали, що ну, чому важливо це робити, тому що людей важлива, ну, думка дуже важлива сьогодні. Попередньо іменем Василя Червонія у Рівному планували назвати маленьку та непримітну вулицю Генерала Червонія в районі Басового кута. Однак від такої ідеї відмовилася дружина покійного політика Лариса. Жінка розповіла, що хотіла б, аби на честь її чоловіка назвали одну із значних вулиць обласного центру. Ми запитали у рівнян, як вони ставляться до того, щоб перейменувати вулицю Гагаріна на честь Василя Червонія. Є різні думки просто щодо цієї постаті людей багатьох, тому я думаю, що тут потрібно щось подумати над цим питанням. Я думаю, наразі не на часі це питання. Моя така думка. Я не про те, що Червонія чи ще якесь інше прізвище, просто зараз, мені здається, не на часі. Я нейтрально до цього ставлюсь насправді, тому що Гагарін – це все-таки ну, людина, яка зв'язана більше з космосом, аніж з агресором. Поки міська влада вивчає думку рівнян щодо цих персон, жителі обласного центру звикають до нових назв вулиць. Голова комісії з питань перейменування міських об'єктів Віктор Шакерзян розповів, як відбуватиметься процес заміни табличок зі старими назвами. Якщо в приватних будинках ця табличка, вона недороговартісна. Ми зараз хочемо, до речі, зробити положення, які мають таблички виглядати, і їх так само затвердимо. Я думаю, що нам треба це зробити. Ну, кожен в своєму дворі, там, в кожному будинку, те, що стосується центральних вулиць, центральних площ безпосередньо, це буде робити департамент ЖКГ. А те, що стосується приватних будинків, це робити треба за власні кошти. Нагадаємо, у межах нової хвилі дерусифікації у Рівному позбуваються не лише радянських та російських назв вулиць, а й демонтують залишки тоталітарного минулого, стели, пам'ятники тощо. Основні експонати планують перемістити до Музею радянської спадщини на пагорбі Слави. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.